Молитва за те, щоб бачити далі, ніж кінчик власного носа. І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов своїм звичаєм суботнього дня у синагогу і встав, щоб читати. Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з усього і говорили: «Чи ж він не син Йосифа?» У дитинстві я знав пароха, справжнього учня Ісуса Христа. Коли він проповідував у церкві, його слова були полум'ями і зрошували мене. Якось я наївно запитав своїх шкільних друзів: «Скажіть, чи ж отець Бульєр не святий?» Вони засміялися: «Ну, відразу видно, що ти новенький у містечку. Ми добре знаємо сім'ю Бульєрів. Його старі живуть в напіврозваленій халупі на краю міста. Його батько – скандаліст, а його мама – справжня циганка». Знали і різні історії про них. Одного разу, коли його татуню зовсім п'яний покусав поліцейських, і розповідали про це, і розповідали. «Ну, але ж сам він наполягав. Я сам він. А він сам хіба не святий?» Легковажно стискали плечима. Парох переїхав до іншого містечка, сіяв там слово і благодать. «Боже, щоб я умів розпізнавати Твоє справжнє обличчя у тому, що я бачу, щоб міг позбутися бездумної глупоти, зблизька розгледіти красу і любов. Це сьогоднішня моя молитва».